Вітаю вас на Політека онлайн. В студії Інга Мазиря. Наш гість сьогодні Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Ось сьогодні Національний банк України встановив курс гривні 26,65. Кожен день курс зростає, і всі хочуть знати, чому. Є просте пояснення. На жаль, це план... Тобто курс долара зростає, курс гривні падає. Так. Курс гривні падає. Це, на жаль, план штучної девальвації гривні, який відновився з початком осені. І очевидно, що це ще не кінець, тому що в державному бюджеті на поточний 17-й рік передбачений курс 27,2. Я так розумію, що уряд разом з Національним банком впевнено йдуть по цій дорозі штучної девальвації як мінімум до 27,2 до кінця цього року. Але не виключено, що курс буде ще нижчим, тому що одне діло – план Національного банку, а інша ситуація – як реагує ринок. Навіщо потрібна ця штучна девальвація? Я так розумію, що діючий уряд йде по протоптаній стежині попереднього уряду, коли за рахунок девальвації дуже легко вбивати відразу двох зайців. По-перше, йде наповнення як центрального, так і місцевих бюджетів через інфляційний ефект, який йде після девальвації. А по-друге, а можливо це для них по-перше, найважливіше, задовольняються апетити наших знаменитих експортерів крупних. Вони ж головні фінансово-промислові групи, вони ж головні політичні групи, і от для них і проводиться ця девальвація гривні, тому що для експортерів чим дорожча іноземна валюта, тим краще. Ну, для порівняння, наприклад, якщо візьмемо 3,5 роки назад, коли курс ще був 8, от продав якийсь експортер продукції на певний об'єм продукції, наприклад, металу на мільярд доларів, так, за рік, чи зерна, чи хімічних речовин. 3,5 роки тому він би мав за це 8 мільярдів гривень. Зараз продав той самий об'єм продукції на той самий мільярд доларів і вже має майже 27 мільярдів гривень. А затрати в нього всі в основному гривневі. Перш за все зарплата, ну і видобуток тих ресурсів, які видобуваються на території України. Тому це дуже вигідно і дуже легко для експортерів і для уряду, бо інфляційний ефект наповнює бюджети. Але це дуже важка дорога для всіх нас, громадян України і всіх українських підприємств, які не є експортерами. А таких, як ми розуміємо, є більшість. Ну, це як мінімум майже весь малий і середній бізнес. Але я так розумію, що для діючого уряду, як і для попереднього, який також практикував цю девальвацію, інтереси громадян і підприємств не експортерів не є важливі. Як ви вважаєте, наскільки зміниться, наскільки знизиться дохід простих громадян у відсотках? Наскільки девальвує гривня? От приблизно на такий 7% і девальвують наші з вами гривневі доходи. В проєкті бюджету на наступний рік уряд заклав ще подальшу девальвацію і в бюджеті 2018 закладається курс 30,1. Відносно сьогоднішнього чи того періоду, коли цей бюджет подавався, це девальвація ще на 15%. А це означає, що ще на 15%, як мінімум, плюс-мінус, знецінюються наші з вами доходи. Хоча уряд і заявляє, що він піднімає мінімальну зарплату, так? Але через інфляційний ефект всі ці підвищення і зарплат, і пенсії, вони просто нівелюються. І може вийти так, що з зарплати мінімальної 3,723, які закладаються на наступний рік, можна буде купити менше, ніж сьогодні за 3,200. Чи можуть зараз люди, прості українці, впливати на курс гривні? Може не купувати долари чи там вкладати гроші у свій бізнес? Що ми можемо зробити самі? Ну, ми самі нічого поодинці зробити не можемо, тому що основа курсу формується на міжбанку. Тобто на міжбанку, на якому, в принципі, повинен бути ключовий гравець Центробанк країни, Національний банк України. Але так як у них план девальвації гривні, то вони не будуть робити ті заходи, які би забезпечували стабільність курсу. У них інший план. У них план, щоб гривня далі девальвувала. І саме тому ми бачимо, що з одного боку ми отримуємо зовнішню фінансову допомогу, ми її просимо, в тому числі від МВФ. Але виникає у мене просте запитання, для чого ми тоді беремо гроші в МВФ, збільшуючи таким чином державний борг, якщо ми за ці гроші навіть не стабілізуємо курс гривні. А це головне завдання.
тому що без стабілізації курсу не можна розраховувати на якийсь економічний розвиток. У вас є відповідь на це питання? Навіщо? Ну, я вам вже частково це сказав, для того, щоб дуже легкою дорогою наповнювати бюджет і задовольняти апетити експортерів. Тобто, поки суспільство буде українське мовчати і погоджуватись з таким підходом, з такою політикою, до того часу вони будуть це робити. Тому що влада в будь-якій країні, вона нічого не робить добровільно, вона все робить від примусу суспільства. Але зараз для суспільства закидається таке пояснення всіх майже подій, в тому числі економічних, що в нас йде війна, і тому нібито інакше не може бути. Але є багато країн, які є в стані війни, але в них при цьому, наприклад, валюта не девальвує. Ну, в всякому разі, не в таких темпах, як в Україні. А тим більше, враховуючи, що ми отримуємо зовнішню фінансову допомогу, ми не наодинці зі своїми проблемами. Так, нас підтримує весь цивілізований світ, і пряма фінансова підтримка, і підписали з нами зони вільної торгівлі і ЄС, і окремі країни за межами ЄС. Тобто всебічна фінансова економічна підтримка України. Враховуючи цю підтримку, ми могли б мати зовсім іншу економічну ситуацію, в тому числі по курсу гривні. Ми чекаємо ще на транш від МВФ. Він буде після того, як уряд, як парламент зможе прийняти пенсійну реформу і інші вимоги від МВФ. Але ви сказали багато речей, таких, що може нам не потрібен цей транш МВФ, може він погіршить ситуацію? Ну, транш МВФ як мінімум не повинен погіршувати ситуацію. Для цього і беруться гроші в борг, кредитні гроші, щоб вирішувати економічні проблеми. Але просте виникає запитання. От транші МВФ до нас надходять всі 3,5 роки з часу, коли Росія розв'язала війну проти України. Не просто відновлена програма з МВФ, а вона збільшена з 12,5 мільярдів до 17,5 мільярдів. І нам всі 3,5 роки надходили транші, інколи здвоєні, інколи навіть строєні, 5 мільярдів доларів один раз надійшло. Тобто це фактично 3 транші в одному. Але тепер виникає питання, а які проблеми економічні ми завдяки цим траншам вирішили? Стабілізації курсу гривні немає. Бюджетні проблеми ніякі, ми бачимо, не вирішуються. То все вирішується за рахунок інфляції. Тоді для чого ми беремо гроші і МВФ, і з інших джерел, збільшуємо державний борг, який на сьогодні вже 77 мільярдів доларів. Для чого ми беремо ці гроші, якщо ми ніякі економічні проблеми не вирішуємо? Ну, це не ми, а українські уряди і Національний банк країни. Тобто ми робимо таким чином подвійну шкоду. З одного боку збільшуємо державний борг, а з іншого боку, ще й не вирішуємо ніяких проблем. Чого не вистачає, щоб їх вирішити? Це політична воля повинна бути? Чи, може, в нас не дуже добрі економісти та фінансісти сидять? Я не вірю, що у всьому кабінету міністрів чи всій структурі Національного банку немає спеціалістів, які не розуміють, що відбувається. Але у нас така, скажімо, традиція політичної культури, чи точніше відсутності політичної культури, що всі рішення спускаються згори від президента країни. Тому що зараз і прем'єр-міністр, і голова НБУ – це є пропрезидентські люди. Які вони завдання отримують від президента, те вони вниз по вертикалі просто виконують. Питання, чому саме такі завдання йдуть від глави держави. Тому що, повторюю, враховуючи ту підтримку, яку ми отримуємо, економічна політика в Україні могла би бути зовсім іншою. Але тут залежить, ви питаєте, чому? Мотивація. Для чого? Чи для інтересів країни, чи, наприклад, для інтересів свого бізнесу. А інтерес свого бізнесу і інтерес країни, вони прямо протилежні. Тому що для держави, для уряду, наприклад, вищий інтерес – збирати більше податків. А для бізнесу інтерес протилежний – менше платити податків. І якщо бізнесмен виходить на державну посаду, в нього конфлікт інтересів. Він працює і думає, в нього мотивація розвивати свій бізнес, чи в нього мотивація розвивати країну. Оцей конфлікт інтересів, через нього ми і маємо таку недолугу економічну політику держави.